така, да. Та, було таке. Тим часом російський диктатор шкодує, що не напав на Україну раніше. Про це Володимир Путін заявив в інтерв'ю телеканалу «Росія-1». Сама розмова стосувалася здебільшого бесіди з американським журналістом Такером Карлсоном. І от, за словами Путіна, він готувався до зовсім інших запитань, збирався відповідати гостро, що додало б інтерв'ю потрібної специфіки, а в результаті він повного задоволення не отримав.